Було прийнято рішення сьогодні на нараді про навчання і відповідне визначення, а відповідно алгоритму дій щодо у випадку включення сирени при, скажімо так, можливій повітряній тривозі. Для чого ми це зробимо? Для того, щоб кожна людина, яка проживає, це буде робитися в місті Ужгород і в місті Мукач. Почнеться це навчання о 18:00 сьогодні. Тобто буде включено сигнал сирени. По-перше, ті люди, які не дивляться і не слідкують за медіа, яким не цікаві наші прес-конференції, наші інформації, які читають тільки у соцмережах тільки погане і використовують це для того, щоб далі пересилати і інших накручувати, то вони, якщо не в курсі, то я дуже вибачаюся, будуть працювати правоохоронці на вулиці, будуть працювати інші служби, і ми будемо всіх заспокоювати, ті, хто буде бігти, вибачте мені, з круглими очима і не розуміти, що відбувається. Але я звертаюся до всього населення, буде радіооповіщення перед цим. Я буду звертатися на сесії зараз обласної ради, зараз через вас, журналістів, також звертаюся до населення. Віднестися з порозумінням. В місті Ужгороді, в місті Мукачеві о 18:00 буде включено сирену повітряна тривога. Кожен громадянин, який вже буде на той час після роботи, основна маса, буде після роботи вдома, має спокійно вийти з будинку, взяти своїх діточок, вийти з будинку, пройти певний маршрут до найближчого бомбосховища. Там, де він розуміє, що немає бомбосховища, спуститися у підвальне приміщення будинку. Там, де нема підвального приміщення будинку, шукати інші можливі укриття, де може сховатися. Не знайшов інші можливі укриття, де може сховатися. Спілкується з керівництвом ОСББ. Керівництво, голова міста Ужгорода і голова міста Мукачев збирає цю інформацію, аналізуємо і от відпрацьовуємо їхні маршрути руху у випадку дійсно повітряної тривоги. Самим великою загрозою повітряної тривоги, і чому я ні разу не включив сирену, є тільки одне, що люди вибігають на вулицю, не знають, що робити, і бігають по вулиці. Тоді краще залишатися в будинку, спуститися на перший поверх сходинок і перебувати, наприклад, там, піти подалі від вікна. Тобто це п'ятий день війни. Слава Богу, ми, враховуючи десь приблизно стратегію, так як ми на свій розсуд вважали, прошу мене в цьому не критикувати, як пишуть деякі блогери, потім мене критикують. Стратегію руху військ і намірів ворога десь спробували стабілізувати ситуацію в регіоні для того, щоб потім спокійно пройти певний етап, для того, щоб люди мали чіткий алгоритм дій, куди їм потрібно рухатись.